демократії, коли ми утворюємо органи місцевого самоврядування, йдемо на вибори. Це тим відрізняється, що ми набуваємо право власності. А власне, коли він оформлений, він не дасть нічого розібратися. Так, а хто буде? А давайте тепер знову повернемося. А хто буде? Самі мешканці будуть вирішувати, що з цією роботи. Або оці представники від... Ні, або ці представники на зборах, які будуть. А як мешканці? Я прошу прощення. Як мешканці будуть кожне питання, скажімо там, під генделик якийсь там 10 соток відвести? Ви задали питання, можна? Да. Значить, дивіться, громадський представник відрізняється від депутата тим, що йому 1000 дали підписи, да? І якщо тільки побачили, що він проголосує по-іншому, раз і відізвали. Зразу, за пів секунди. Все, він звичайний громадянин, дають іншому. Тобто це з'являється інструмент впливу на прийняття рішень. І це в статуті прописано. В статуті, звісно. А тоді а хто буде збирати цих людей? Ви знаєте, розумієте, я вважаю, що правильніше все ж таки закон про депутатів довести до такого рівня, щоб був механізм. А чого буде? Та я ж не проти. Читайте, так. Да. Ви шукаєте лазейки для порушення своїх же власних прав. Ви самі не зацікавлені в цьому. Розкажіть, щиро, покладіть руку на серце і скажіть, чи я зацікавлений в тому, щоб люди мали права, щоб люди мали через територіальну громаду вирішувати свої запаси і повітря. Я бачу, я бачу. Ні, ну депутати займаються, вони знають за що, тому що вони ділять іменно те, що перепало. Зараз ви запроваджуєте той самий механізм представництва. А з приводу того, що юридичні особи, я просто Ігор задає слушне запитання. Тому що я недавно, да, два дні в другому, чи я вам задав питання. Хто веде реєстр територіальних громад? Самі територіальні громади. Ні, я прошу пробачення. Самі територіальні громади ведуть реєстр всередині своєї території. Для вас цар веде, цар, президент веде. Ваші, а для нас ні. Я задаю вам конкретне, причому практичне запитання. Ви замість того, щоб відповісти або знайти відповідь на це питання, ви пересилаєте до царя. Я прошу пробачення, не мене спровокували. Я задаю питання, хто веде в межах країни реєстр територіальних громад? Держава теж є всередині реєстратором, як і територіальні громади. І от тільки після цього виникають внутрішні реєстри держави, територіальних громад. Тепер є інше. Давайте спочатку поговоримо. Держава України, республіка, громада. Чого? Жодної громади немає.